22-га сесія Петрівської селищної ради восьмого скликання розпочалася хвилиною мовчання за тих, хто віддав життя за нашу рідну землю. Давайте пом'янемо цих героїв хвилиною мовчання. Петрівський селищний голова виступила з промовою, у якій зазначила основні напрямки діяльності на сьогоднішній день. Ми забезпечуємо харчуванням всіх тих, хто сьогодні стоїть на захисті нашої громади. Жоден процес в нашій громаді не зупинився. У нас як працювала, так і працює лікарня. Ми забезпечуємо лікарню заробітною платою, щось вони самі заробляють. От ми забезпечуємо продуктами і коштами на ліки, на те, щоб зробити великий запас цих ліків. Щоб в разі необхідності ми не ждали звідкіля, що нам їх привезуть. У нас все, сьогодні є можливість все закупити. Наша громада виявила бажання підтримати людей, які вимушено покинули свої домівки. На сьогоднішній день їх у нас в громаді 380 чоловік. Вже є допомога і від держави цим людям, але наша справа – надати їм допомогу в першу чергу. Ми з вами самодостатні. І ми не можемо, ми повинні цих людей підтримати хорошим ставленням до них. Було внесено зміни та доповнення до комплексної програми соціальної підтримки потребуючого населення. Видатки на вирішення соціальних побутових проблем у громаді – це одяг, взуття, постільна білизна, предмети першої необхідності та гігієни – це 200 тисяч ставимо, продовольчі набори – 500 тисяч і ремонт та облаштування приміщень для тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб та евакуйованих – 2 мільйони. Розглянули питання про внесення змін та доповнень до рішення селищної ради про бюджет Петрівської селищної територіальної громади на 2022 рік. Збільшується обсяг коштів видатків в Петрівській центральній лікарні в сумі 4 мільйона гривень. Це заробітна плата з нарахуваннями на квітень-червень поточного року. Відділу соціального захисту населення Петрівської селищної ради в сумі 2 мільйона гривень на забезпечення виконання заходів програм, а саме програма соціального захисту малозабезпечених верств населення Петрівської селищної ради на 2022 рік – це 1 мільйон 400 тисяч гривень. Це надання матеріальної допомоги на лікування, поховання та вирішення соціально-побутових потреб мешканцям територіальної громади. Це також передбачається обсяг коштів на комплексну програму соціальної підтримки учасників антитерористичної операції, операції об'єднаних сил, членів їх сімей, сімей загиблих, померлих, учасників антитерористичної операції, операції об'єднаних сил, постраждалих, учасників Революції Гідності, учасників добровольців, які брали участь у заході територіальної цілісності та державного суверенітету на сході України, та увічнення пам'яті загиблих, померлих ветеранів Петрівської селищної ради на 2022-2025 роки в сумі 600 тисяч гривень. Це надання одноразової матеріальної допомоги сім'ям загиблих, померлих та пораненим учасникам Збройних сил України та оплату ритуальних послуг, пов'язаних з організацією проведення поховання воїнів Збройних сил України. Про затвердження розпорядження Петрівського селищного голови про безоплатну передачу продуктів харчування закладів освіти Петрівської селищної ради. Розпорядження Петрівського селищного голови номер 3АГ від 24 лютого 2022 року про безоплатну передачу продуктів харчування закладів освіти та надати згоду закладам освіти Петрівської селищної ради на безоплатну передачу залишків продуктів харчування. Кожна людина нашої громади робить усе, що від неї залежить. Тож селищний голова дякує всім за самовіддану працю. Ми зараз перелаштувалися, згуртувалися, все буде добре. От ми працюємо, ми забезпечуємо життєдіяльність нашої громади така, як і була. Всі питання, які виносились на сесію, розглянуті. Я вам дякую за роботу.